Спогади у Фейсбуці цього року так ранять. Звідки вони беруться, з якого життя ця пам'ять? Де тепер ті краєвиди? Хто-то на нас з екранів дивиться ніжно, ніби не знає, що сталося з нами. І пролиснути не можу, і зупинитися тяжко. В кожному відео пошук тієї домашньої чашки. В кожному фото стіни, котрі були мені храмом. Все на моїй картині знаю до дюйму, до граму. Тільки тепер це спогад, але чому далекий? Бо до гори дорога ніколи не дасться легко. Так до свого порогу спогадом завітаю. Вірю, про перемогу згодом Фейсбук нагадає.